По-перше, я хочу подякувати вам за те, що у такий дуже непростий час, який у нас є зараз, а у нас зараз іде війна, ви продовжуєте представляти інтереси нашої держави і піднімати прапор нашої держави на всіх абсолютно міжнародних змаганнях. Я хочу подякувати і привітати вас із шаленим успіхом. Ви абсолютні молодці. Виказати слова вдячності безпосередньо вашим наставникам, які щодня працюють для того, щоб ви мали такі результати. Дуже важливо, що кожен на своїй ниві робить вклад у представлення і відстоювання інтересів нашої держави. Ми хочемо віддячити нашою перемогою нашим воїнам, нашому керівництву, яке зробило все можливе і неможливе для того, щоб ми сюди приїхали і свої мрії втіли в дійсність. Це молодий спортсмен, якому 19 років, Олександр Черняєв, а це вже дорослий спортсмен і дуже іменитий спортсмен Каріна Янчук. Тобто в неї вже третя дефлімпіада, а у Саші перша дефлімпіада. Щоб казати про підготовку, в нього був особистий підход, в неї був особистий підход. Вона дуже така дівчина, як рушається постійно десь в бій, в якісь змагання, все. Мені було дуже важко її стримувати. В нього не було жодного місяця, щоб він десь не поїхав, десь не змагався, а то і два, і три рази на місяці. Це не тільки в межах нашої країни, це, скажімо, по всій Європі ми їздили, це дуже багато, у нього дуже такий цикл був підготовки. Її вже, як то кажуть, боялися її опоненти, які знають її, а його ще не знали. Нам потрібно було дуже сильно підтягнути себе по суддівству.